Привіт, дорослі та малята! Сьогодні я хочу вам розказати казочку, яку ви, мабуть, усі знаєте. Казочка є українською народною. Це казочка про Колобка. Лягайте свої ліжечка, накривайтеся своїми одіялками та слухайте мене уважно. Були собі дід та баба, та дожились до того, що й хліба немає. Дід і просить: «Бабусю, спекла би ти Колобка?» «Та з чого ж я спечу, як і борошна немає?» «От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця. Та й буде Колобок», – сказав дідусь бабусі. Послухалась бабуся, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошна, спекла Колобка та й поклала на вікні, щоб вистигав. Він лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору на ворота, та й покотився собі дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Зайчик-побігайчик. Каже їй: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, співай». «Я по засіку зметений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу». Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Переспів, перестрібає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, співай», сказав грізно вовк. «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу». Та й побіг. Аж іде відмідь назустріч нашому Колобку і говорить до нього: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, співай». «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу». Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. А лисичка хитра. Вона говорить до Колобка: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, співай». Хитро сказала лисиця до нашого Колобка: «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я навіть від медмедя втік, то й від тебе втечу». «Ану, й пісня ж гарна», каже лисичка, «от тільки я не дочуваю трошки. Заспівай, бо ще раз, та сідай до мене на язичок, щоб гучніше було». Колобок скочив їй на язик та й почав співати: «Я по засіку метений, а лисичка його гам та й з'їла». От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Вам пора лягати спати і бачити гарні сни. Дякую, що слухали мене уважно. Бажаю всім доброї ночі, на добраніч.